Військовий вимір зараз, шановні. А Михайло Самуй з нами, директор НЮО, вибачте, перекладаю одразу, мережі нових геополітичних досліджень. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю вас, доброго вечора. Отже, те, що було на Кримському мосту і з Кримським мостом, погодьтеся, непересічна подія. Ми з цього, власне кажучи, з вами і почнемо. На вашу думку, як руйнування Керченського мосту вплине на хід війни? Насправді це дійсно непересічна подія, і вона може вплинути не тільки на хід війни, але й на розвиток, подальший розвиток Російської імперії. Оскільки на даний момент немає чітких ознак того, хто це зробив. Більш того, коли починаєш заглиблюватися в ті події, які передували цьому вибуху, коли починаєш аналізувати зараз кадрові, скажімо так, процеси довкола Путіна, довкола певних осіб в Кремлі, виникають версії, які можуть вказувати на те, що така подія, підрив Керченського мосту, могла бути вигідна одній з груп, які намагаються дорватися до влади в Кремлі. Спочатку дотримати повний доступ до Путіна, а потім, можливо, і захопити владу в Росії. Тобто ФСБшники можуть воювати з Міністерством оборони? Я би сказав, ФСБшники з ГРУ. І оця група, яка зараз вже формується досить чітко, це Кадиров-Пригожин, які взяли собі у якості військового компоненту Суровікіна, генерала Суровікіна, про якого ми певний час говорили, про те, що він дуже амбіційний, він би хотів, давно вже хотів би зайняти місце начальника генерального штабу, і він постійно демонструє готовність виконання будь-яких наказів, не дивлячись на будь-яку ціну. Про життя він взагалі не хвилюється, не турбується. Головне – виконати завдання для того, щоб його визнали і визнали найкращим військовим командувачем в Росії. І оця група, вона є насправді, якщо ми будемо аналізувати, звідки взявся Пригожин, які в нього були стосунки з ГРУ, особливо, якщо ми згадаємо фабрику тролей, яка була створена Пригожиним явно з ГРУ, і фінансувалася вона і Пригожиним, і ГРУ. ЧВК «Вагнер» та інші так звані приватні військові компанії, які, звісно, не приватні військові компанії, але це були структури ГРУ, які фінансувалися, знову ж таки, використовувалися Пригожиним. Тобто виникає таке стійке розуміння, що оця група, тобто Пригожин плюс ГРУ і плюс Кадиров, ну, Суровікін, він просто виконавець, це буде людина, яка вмиється в крові, бо він буде намагатися використати оцей моб-ресурс, який від нього будуть вимагати переламати війну зараз. Він його буде кидати на просто м'ясорубку, і це буде величезна кров для російської армії, для російського населення, суспільства і так далі. Але ця група буде намагатися дорватися до влади. І тому оця група, яка орієнтована явно, я би сказав, що ГРУ тут просто як така своя спецслужба. Тобто Кадиров з Пригожиним встановили контроль або встановлюють контроль над ГРУ і використовують, звісно, це проти групи, наприклад, Патрушева, які все ж таки мають свою спецслужбу ФСБ, для того, щоб отримати владу і вплив на Путіна саме всупереч бажанню Патрушева отримати остаточний вплив на державну владу в Росії. Тобто ви вважаєте, що моноліт російської влади зараз тріщить от з появою цієї групи, як їх назвати, яструбів? Ну, тобто зрозуміло, що Путін і Патрушев не миротворці. Вони воєнні злочинці, які здійснили напад на Україну. А я сподіваюся, що насправді вони їх будуть судити за масові вбивства. Але на фоні Путіна і Патрушева виникає група, яка позиціонує себе ще такими більшими яструбами, що треба ще жорсткіше воювати і поводитися з Україною. Це, на вашу думку, свідчить про те, що насправді фундамент російської влади зараз затріщав, там справді можливі зіткнення? Так, це вже очевидно зіткнення, причому якщо взяти все ж таки гіпотезу, що дійсно, наприклад, Пригожин, Кадиров, ГРУ, для того, щоб скомпрометувати ФСБ,
і показати, що ФСБ не може нічого зробити з терористами, які знищують можливо, найрідніше, що залишилося у Путіна, його Керченський міст, бо це дійсно це символ путінської влади, насправді, путінського правління. І якщо ФСБ не може нічого зробити для того, щоб захистити навіть оцей об'єкт, то що можна говорити про інше? Тобто іде дуже серйозна боротьба. Час дуже скоротився, час стискається для Путіна, хоча у Путіна немає іншого виходу, але от для його оточення час дійсно стискається, і люди рішучі. А якщо ми подивимося, хто такий Пригожин, наприклад, він 11 років відсидів у в'язниці. Від 80-ті роки за кримінальні злочини. Там були і розбої, і я так розумію, що це були просто такі розбійницькі напади, рекет і так далі. Хоча це були ще 80-ті. А вийшов він якраз з в'язниці в 90-му. От він якраз тоді, коли розпочинався оце створення кримінальних угруповань, якраз він виріс зі своїм ресторанним бізнесом. В 90-ті можемо собі уявити, як це робилося, і як він пробирався до цього успіху, і яким чином він це робив. Про Кадирова також ми знаємо. Тобто це люди абсолютно не... Тобто якщо говорити про Патрушева, наприклад, в будь-якому випадку це офіцер, це людина, яка мала якісь системні погляди, він виховувався, його якось відбиралися, тобто є інтелект і так далі. Оці люди... Це люди, які абсолютно по-іншому дивляться на мораль, вони дивляться абсолютно на державу, взагалі на систему влади і так далі. Якщо вони захочуть просто отримати абсолютну владу в Росії, це ми будемо мати фактично фашистський режим в тому класичному вигляді, коли ми говоримо про диктаторів, які не мають жодної моралі, вони будуть мати використовувати будь-які ідеологічні, а ідеологія імперської Росії вони будуть її експлуатувати. Тобто те, що заявляє Пригожин, це така імперська чорносотенна ідеологія, про яку ми постійно говоримо, коли згадуємо Дугіна, наприклад, або того ж самого Путіна. Але це Дугін – це більше теоретик, а от Пригожин – це конкретні з Кадиром. Це люди, які реалізують цю ідеологію. І якщо уявити собі країну цією ідеологією в рамках іще й такого конкретного фашистського диктаторської системи, то це дійсно буде дуже страшна штука для російського населення. Для зовнішнього світу подивимося, як воно буде, але для Росії це буде дійсно ізольована така система фашистського типу. Я зараз повернусь до Керченського мосту, тому що справді важлива подія. І нам же зрозуміло, що росіяни вже ніколи не навчаться правильному поводженню з вогнем. В цьому ж сумнівів, правда, немає. От з того моменту, коли вони напали на Україну, я думаю, що з цього моменту у них будуть величезні проблеми з сірниками і з паліннями в невстановлених місцях, ну просто завжди і скрізь, так? А зараз вони намагаються налагодити таку паромну переправу, тому що зрозуміло, що Керченський міст суттєво підрубив їхні військові можливості. З перекидання військової техніки, з перекидання тилового забезпечення, пального і всього, що потребує зараз російська окупаційна армія на півдні України. Оцініть ймовірність виникнення пожеж, спалахів через необережне поводження з вогнем вже на цій паромній переправі. Ну, звісно, що удар по Керченському мосту, він відразу змінює ситуацію з логістикою, в тому числі на Херсонський плацдарм. Зараз ми говоримо про те, що насправді в них залишається ще суходільний коридор з Ростовської області, Маріуполь і Мелітополь окуповані. Але, знову ж таки, цей наземний коридор, він буде знаходитися вже під вогневим контролем України. І я думаю, що загроза такого посилення вогневого контролю, вона постійно буде зростати. Що стосується паромної переправи, ну, звісно, вона не така стабільна, як Керченський міст, але з іншого боку, ну, всім же було зрозуміло, що як тільки Україна буде готуватися до проведення операцій на південному напрямку і особливо з точки деокупації Криму, Керченський міст буде зруйнований. Це було очевидно.
Єдине, що поки що в мене немає розуміння, от знову ж таки, якщо говорити про гіпотези, чи це українські спецслужби, чи це боротьба між ГРУ і ФСБ, тут все ж таки, знову ж таки, я до другого схиляюся, тому що для України поки що цей удар був зарано. Ну, ми не знаємо планів українського командування, але, в принципі, удар по Кримському мосту було би непогано нанести якраз при початку операції в напрямку Маріуполя і Мелітополя, щоб одночасно здійснювати вплив для локалізації, для ізоляції Криму як острова на всіх напрямках. Щоб це все робилося швидко, щоб не давати часу для того, щоб росіяни могли встановлювати ті ж самі паромні переправи. Тому що ми знаємо навіть з Антонівського мосту, який насправді виглядає набагато монолітнішим і сильнішим, ніж творіння путінських інженерів. Антонівський міст – це просто якась твердиня, яку Хаймарс дзьобає, але не може до кінця його зруйнувати. Ну, колись так будували. У Путіна будують по-іншому, що один вибух і відразу там, пошкодження абсолютно інші. Так просто цементом не залєш. Треба буде постаратися, щоб відновити це полотно. Я навіть сумніваюся, що вони зможуть це зробити, бо це дійсно досить така важка справа буде. Тому я думаю, що знову ж таки ця гіпотеза, що це боротьба між ФСБ і ГРУ, вона якраз я у всякому разі схиляюся до цього, тому що якщо би виходити з військової такої логіки, нам треба зачистити спочатку Херсонський плацдарм, а потім починати думати про удари якраз Мелітополь-Маріуполь, Керченський міст. Тоді би це було більш концентровано, більш потужно і ефективно. Зараз, звісно, якщо це ФСБ і ГРУ почали руйнувати самі Керченський міст, вони, звісно, нам допомагають, тому що нам буде легше потім. Зараз те полотно вони вже не зможуть зробити. Можливо, залізничне сполучення вони відновлять чи відновили вже, як вони там рапортують. Я сумніваюся, що там можна буде використовувати з тією вантажопідйомністю чи вантажоефективністю, як це було, але в будь-якому разі ця гілочка залишається. Але якщо нанести удар десь в те ж саме місце іще один раз, то я думаю, що Керченському мосту дійсно буде не солодко. І для України це буде дуже позитивна зміна взагалі ситуації з Кримом. І знаєте, що я думаю? Що росіяни самі дуже боляче вдарили не лише по мосту, так? Вдарили по іміджу Путіна як такого всесильного диктатора. От згадайте перші повідомлення, коли вони почали казати, що надзвичайна ситуація на Керченському мосту, там, значить, вибухнули цистерни з пальним. Тобто через цистерни з пальним символ Путіна, як ви сказали, фактично розвалився як картковий будинок. Так? Тобто тут вони в цьому попрацювали. І знаєте, дуже важливо, як на мене, це те, що ті сили, які будуть перекидатися, можливо, Керченським мостом в майбутньому, вони ж будуть розуміти, що насправді вони є камікадзе. Тому що якщо вже ГРУ з ФСБ і Міністерством оборони взялися за руйнування цього мосту, то цілком логічно припустити, що це далеко не остання спецоперація росіян, які між собою затіяли цю війну. Ну, нам це на руку, зрештою. А зрадник Аксьонов із прізвиськом Гоблін сказав, що туристів з Криму будуть вивозити сухопутним шляхом, я так розумію, через Маріуполь, і хай ці істоти бачать, що вони перетворили мирне місто. Хай вони це бачать. Я не знаю, чи це впливає на росіян, на їхній мозок, але принаймні хай вони побачать, що зробила їхня армія із мирним містом. Слухайте, для Путіна це шок, це очевидно. А я думаю, він досі не може оговтатися. На завтра він збирає Раду безпеки Російської Федерації. На вашу думку, що він там може вирішувати? Ну, вже відбулися дуже цікаві кадрові зміни, про які ми говорили. Тобто Суровікін, він призначений командувачем нової структури. Вони створили об'єднане командування сил для так званої спеціальної військової операції. Фактично, вони скопіювали наш підхід, коли об'єднане командування, об'єднані сили. До цього часу у них не було об'єднаного командування. Генеральний штаб керував
розрізненими напрямками, і ми бачили, що з цього виходить. Насправді це нас дійсно влаштовувало. Суровікін, до речі, в травні був призначений якраз командуванням на Сєвєродонецько-Лисичанському напрямку. Великих успіхів він там не отримав, але, як завжди, показав себе дуже кровожерним таким генералом, якого не цікавлять людські жертви. Він кидав особовий склад, використовували вони величезну кількість артилерії. Тобто він діє, ну, грубо кажучи, як Жуков. Тобто його не цікавить життя солдата, баби ще нарожають. І головне, його не цікавить ресурси військової техніки і озброєння, йому треба добитися результату. Добитися результату, щоб продемонструвати особисті можливості і особисту успішність у очах командування. А зараз це вже, очевидно, дві людини. Це Пригожин і Кадиров, які будуть оцінювати Суровікіна. І очевидно, що після того, як він очолив цю структуру, фактично ця структура – це буде паралельний генеральний штаб, який буде виходити напряму на Шойгу, який вже буде підписувати ті документи на виділення фінансів, ресурсів, людей і так далі, вже напряму, не питаючись Герасимова. Герасимова остаточно вивели з гри, і зараз вже тепер група людей, Суровікін як виконавець військового плану, Пригожин як керівник проекту. Я тепер можу сказати, що Збройні сили Російської Федерації перетворюються на приватну військову компанію. Це дуже цікаво. Тобто Пригожин тепер є ідеологом не тільки з точки зору саме ідеології, але і підходів до організації цих Збройних сил. Тепер він керує і він скаже, що я успішно використовую своїх штурмовиків при виконанні різних завдань, але ми знаємо, як їх використовує, так само не турбуючись про їхнє там життя чи здоров'я. Він каже, є завдання, треба виконати. Якщо виконаєш, отримаєш гроші. Якщо не виконаєш, загинеш, похоронимо, все буде добре. Тобто у них підхід такий. Це структура Грушна. Пригожин там ідеолог і керівник, він це все створив. Так само, як і фабрику тролів і багато ще інших проєктів, які Путіну дуже подобалися. І насправді на цих проєктах і формувалася оця, скажімо так, і дезінформаційна компонента путінського режиму, і в тому числі і військова зараз компонента починає на Пригожині, на пригожинських проєктах будуватися. Це означає, що Пригожин стрімко набуває переважаючого впливу в Кремлі на фоні там інших Кирієнків чи навіть Патрушева. Я думаю, що це дійсно загроза Патрушеву зараз, тому що ця група людей, особливо Кадиров, який також має свої амбіції, і хоча постійно говорить про відданість Путіну, але він знає, що після Путіна, наприклад, Кадирова би розірвали, якщо б до влади прийшли ФСБшники. Його просто би моментально знищили, і вся його ця ілюзія того, що він такий всевладний лідер чи падішах Чечні, вона би дуже швидко розвіялася. Але шанс, коли він буде разом з Пригожиним формувати нову владу, нову групу таких от дійсно надзвичайно радикальних чорносотенців чи імперців, чи монархістів і так далі, з такими ідеологами, як Дугін. Я не виключаю, до речі, що Дугін вже з ними також працює в одній групі, тому що і Дугін мав зв'язки з ГРУ. Його батько, насправді, був генералом ГРУ. Тут така вибудовується група дуже цікава, насправді. Грушна група, але ГРУ тепер у них буде як просто власна спецслужба, але лідерами цієї групи буде Пригожин і Кадиров. І це дійсно є дуже небезпечно. А Пригожину вдалося виконати план з мобілізації зеків, так? Це ж була його програма. Насправді, я думаю, що ні. Тобто, можливо, оці зеки пішли до його якихось приватних військових компаній. Але якщо ми згадаємо, як це все робилося, тобто Пригожин демонстрував, що він хоче набирати людей, і він кричав про те, що не вистачає людей на полі бою, і я забезпечую людьми найбільш небезпечні ділянки, поки Міністерство оборони нічого не робить. Адже він тоді кричав, що це ПВК зараз Вагнера виручає Росію і стоїть на захисті інтересів Росії, а Міністерство оборони не може, бо його регулярна армія просто розтворилася, вона була знищена. І тому мобілізація зараз
дасть можливість фактично Пригожину взяти цих мобіків під свій контроль і використовувати їх в своїх інтересах. Тобто він за бюджетні гроші створює таку величезну ПВК, які будуть свої підходи, там уже буде не статут Збройних сил Росії чи сухопутних військ, бойовий статут, там буде вже статути пригожинські. Так ось цікаво, Кадиров теж за бюджетні гроші, та, а це ті гроші, які Росія платить данину Чеченській Республіці, та він використовує для того, щоб формувати цей підрозділ, як він там, Ахмат називається. У нас небагато часу з вами, пане Михайле. Ви, мабуть, теж бачили інформацію, за даними української розвідки, в Москві вчора почалися арешти військових. Навіть повідомляли про те, що центр міста перекрито. Це головне управління розвідки Міністерства оборони України про це інформувало. Якщо вам відомо, що це може бути? Це може бути продовження про те, що ми говорили. Тобто іде посилення групи Кадирова-Пригожина разом з ГРУ, і Міністерство оборони, і старий генералітет, і вони будуть крайніми в цій ситуації. Тобто буде через деякий час оголошено, що Герасимов і його генерали провалили повністю ситуацію, вони не змогли реалізувати завдання Верховного Головнокомандувача, і тому буде, не знаю, наскільки там будуть їх заарештовувати, чи просто будуть проводити якісь публічні над ними процеси, але не виключно, що будуть і заарештовані за зраду, за професійну недбалість чи абсолютний провал операції. Тобто може бути, не знаю, як Герасимов, але те, що будуть генерали, офіцери заарештовуватися, і Пригожин буде демонструвати те, що тепер ми по-новому будемо воювати, от Суровікін забезпечить набір молодих офіцерів середньої ланки, наприклад, для того, щоб виконувати наші завдання. А ми з Кадировим будемо ідеологами цього процесу. Суровікін, якого ми вже згадуємо зараз регулярно, у нього шлейф за ним тягнеться ще з 91-го року, коли його підрозділи чавили протестувальників у Москві під час серпневого путчу. Він навіть сидів під слідством якийсь час. Далі шлейф за цим генералом іде через Чечню, де його підрозділи відмітилися дуже кривавим слідом, і через Сирію, там, де відбувалося бомбардування сирійських міст і використання хімічної зброї, зокрема. Росіяни, зафіксовано випадки, коли росіяни використовують заборонену зброю в Україні. Це касетні снаряди, так? Це фосфорна бомба, зокрема в районі Попасної, фосфорна зброя. І також є елементи хімічної зброї. От те, що росіяни зробили цієї ночі в Запоріжжі, масовано обстрілюючи мирне місто Су-22М2, Су-35 і наземними системами С-300. Це вже почерк Суровікіна відзначається? Ну так Суровікін вже одночасно є командувачем військово-космічними силами, тобто йому підпорядковані всі ці стратегічні бомбардувальники та інші бомбардування, штурмова авіація і ракетні сили. Тобто ми можемо говорити, ми згадуємо, що тоді, до речі, коли Суровікіна тоді підвищили в травні, тоді ж відразу відбулися обстріли масовані, і Кременчуг можемо згадати, і Черкаси, і так далі. Тобто дійсно зараз можна очікувати, що Суровікін зараз знову продемонструє свою жорстокість, кровавість, і будуть нанесені терористичні удари. До речі, Пригожин заявив дуже цікаво, що якщо би тоді Суровікін завантажив повністю боєкомплект, свій танк, то вони би жили, росіяни би жили в набагато сильнішій, могутнішій країні. Тобто він натякає, що Путч би переміг, бо Суровікін тоді був на боці путчистів. Вони натякають, що вони би хотіли зараз відбудувати таку державу, яку хотіли би збудувати путчисти. Радянську Російську імперію диктаторського фашистського типу. До речі, до цього командування військово-космічними силами Росії Суровікін ніколи не був пов'язаний з авіацією, що цікаво. Себто він потрібен Путіну як такий кривавий виконавець. Ну що ж, сидітиме на лаві підсудних міжнародного трибуналу, я сподіваюся, поруч із лідерами Російської Федерації. Дякую. Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ. Вот тут.